теплий та розумний будинок замість занедбаного. Вже 2 роки в Україні діє програма для ОСББ «Енергодім». Завдяки їй мешканці багатоповерхівок можуть не лише зробити житло комфортнішим, а й зекономити на комуналці. Держава компенсує від 50 до 70% вартості ремонту. Як взяти участь у програмі – далі в сюжеті. 14 мільйонів – стільки коштуватиме утеплити фасад 10-поверхового будинку в індустріальному районі. Цифри називає голова правління ОСББ «Тверська-19» Світлана Бардакова. Така сума непідйомна для мешканців будинку, тому люди долучилися до програми «Енергодім». 70% від вартості проєкту відшкодовує держава. Ми хотіли б, щоб наш дом був теплий, комфортний для проживання. Такі непомірні ціни зростають кожного року і на мешканці будинку на загальних зборах вирішили брати участь у таких енергоефективних засобах. Аби частину грошей за ремонт повернули, спершу треба підготувати проєкт та подати заявку до фонду енергоефективності, а вже потім йти за кредитом до банку. На кожному з етапів фонд компенсує частину витрат. Це енергетичний сертифікат будівлі, без якого ми не можемо подати заявку до фонду. Це для будинку коштувало 30 тисяч гривень, з яких 21 тисячу фонд нам повернув. Тут описується енергоаудитор, які роботи треба провести. Для ОСББ пропонують 2 пакети послуг. Легкий передбачає монтаж теплопункту, лічильників та утеплення комунікацій. У пакеті комплексному пропонують ще й утеплити стіни, покрівлю та підвали. Також фонд бере на себе частину витрат на будівельні роботи, енергоаудит дому, технічний та авторський нагляд. По легкому пакету середня економія на опаленні 20-30%, а по комплексному середня економія 50%. Тобто, чим більше заходів вони зроблять, тим більше вони будуть економити на опаленні. Тобто, вони перестануть бути спонсором тепломережі. ОСББ «Тверська-19» потрапило до перших 500 учасників програми. Тож, їм фонд енергоефективності компенсує 70% вартості ремонту. Тож, власник, зокрема, трикімнатної квартири сплачуватиме банку майже 360 гривень на місяць. Наступним ОСББ, які подали заявки пізніше, повернуть 50% від суми. Зараз фонд наповнений. У нас є в фонді, як скажемо так, 2 кишені. Одна кишеня – це державний бюджет України, інша кишеня – це у нас кошти міжнародних донорів, які нам надали 100 мільйонів євро. У нас кошти Євросоюзу і уряду Німеччини. Аби отримати кредит, ОСББ достатньо мати поточний рахунок у банку-партнері. Невідновлювальної кредитної лінії, строк до 7 років, сума від 20 тисяч до 5 мільйонів, річна ставка 15,5% річних. Відсотки треба погашати щомісяця, 25 числа. Перші 3 місяці ми даємо відсрочку по оплаті тіла кредиту. ОСББ «Тверська-19» після реалізації проєкту платитиме за тепло майже вдвічі менше. За попередніми підрахунками, економія за один опалювальний сезон – понад 500 000 гривень. Програму «Енергодім» в Україні реалізують 2019 року. З того часу заявки на участь подали понад 650 ОСББ, з них 12 – із Дніпропетровщини. Марія Требушенко, Володимир Турколець, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».